дорогі українці. Нудно? Згоден. Так, це нудно, якщо сказати м'яко. І це взагалі дебільне питання дітям, які не зможуть відповісти. Вова, пішов ти нахер зі своїм по-дебільному написаним текстом для лохів. Досить п***ти про все хороше проти всього плохого. Та вішати лапшу на вуха про свій патріотизм та любов до України, як до суверенної та незалежної держави. Бо ті, хто твоєю брехнею та балабольством наїлися, вже й подивилися. І якщо в тебе наглості ще вистачає записувати черговий шлаковий відосик на Новий рік, то хотілося б почути ситуацію про реальний стан речей, а не про шмарклю, що 2 роки тільки триндить про свої світові перемоги в обороноздатності України, наноекономіці, супермедицині тощо. Вітаю, друзі! Як ви вже зрозуміли, незабаром на екранах телеканалів з'явиться черговий новорічний виступ Малороса та державного зрадника з черговою порцією окозамилювань. Але я, як і всі українці, які не какая разниця, хотів би почути правду. І вважаю, що привітання українців з Новим роком повинно виглядати так. Отже, досягнення та привітання головного зибіла країни. Звичайно, не про всі, бо всіх зашкварів не згадаєш. І щоб все згадати, нам не вистачить і години. Але головні досягнення в лапках ми добре пам'ятаємо. Перше і саме головне. Зеленський з Єрмаком спочатку затримали спецоперацію по вагнерівцям, а потім Зеленський злив Лукашенку інформацію про спецоперацію українських розвідників. Ну і там, на Западі, ні очі не до вас прийдуть. Коли російські кроти в ОП успішно зірвали операцію, розвідників керівника ГУР Василя Бурбу, полковників Юрія Семенюка та Романа Червінського було звільнено та почалось їх переслідування. Шантаж, фабрикування проти них кримінальних справ по надуманим звинуваченням, планування держперевороту та замахів на вбивство. І все для того, щоб українські розвідники перестали говорити правду про державну зраду Зеленського. Як повідомив полковник Роман Червінський, почалося планомірне, цілеспрямоване переслідування українських розвідників. Пам'ятаєте гучне затримання групи Шведа? В липні 2020 року в Києві співробітники СБУ серед білого дня обстріляли машину одного з найбільш розшукуваних спецслужбами Росії українських диверсантів з позивним «Швед». Кремлівські ЗМІ не раз писали, що саме група Шведа причетна до ліквідації Мотороли, Гіві та Захарченка. Швед дивом уцілів. Незабаром були затримані всі учасники його групи. Причому хлопців затримали на передовій у зоні ООС. Вони там мали свою базу, свою зброю, вони просто тренувалися. Не буду розповідати деталі операції, які реалізували ці хлопці, але після затримання їх окремо вивезли до лісу. Били та змушували зізнатися, що вони готуються до державного перевороту, причому під нашим кураторством. Ось чим займається сьогодні СБУ. Отже, з Новим роком, дорогі наші захисники, контрозвідники, і скажіть дякую, що не вбили. А ще розвідник сказав, що Зеленський просто боїться Росії, відчуває панічний страх перед Путіним. Саме тому він реально знищує українську армію. Мало того, що зарплата у військових з 2018 року не збільшувалась, та ще й заборгованість Міноборони щодо виплати військовослужбовцям обов'язкових видів грошового забезпечення вже майже 2,5 мільярди гривень. Борг постійно росте. Отже, орли, птицям деньги не нужны. З Новим роком, ЗСУ! Зате радник Зеленського
Руслан Демченко, лобіст проросійських харківських угод, отримав ОБД після відрядження на Донеччину. Демченко, який при Янику став куратором зовнішніх відносин України з Росією, брав участь у нараді Кабінету міністрів України від 21 листопада 2013 року, в якому вирішено про відмову від підписання угоди про асоціацію України з ЄС, що стало причиною початку Євромайдану. Після відрядження на Донеччину отримав статус учасника бойових дій. Отже, з Новим годом, проросійські консерви. Кому ще треба під ялинку УБД для пільг, ви знаєте, до кого звертатись. Ще одне досягнення. Вперше з 2014 року виробник протитанкових ракет «Корсар» та «Стугна» КБ «Луч» не отримали жодного замовлення на 2022 рік. Міноборони не замовила протитанкові комплекси на 2022 рік. Про це повідомив голова КБ 16 грудня. Отже, на нашому кордоні стоїть ворог. І поставленому Зеленським керівництву МЕО прекрасно відомо, що у нас недостатня кількість протитанкових ракет для відбиття агресії. Але замовлень керованих протитанкових ракет нема. Що це означає? Я вам скажу. Зеленський готується зустрічати Путіна з хлібом сіллю. Тому з Новим роком, Вова Путін, як і обіцяв, КБ «Луч» в Україні буде поховане. А тепер привітання любим друзям або дружочкам Зеленського. Виявляється, для призначення Зеленським людини заступником міністра МВС достатньо тільки те, що він чоловік його секретарши. Я зараз про саме відоме їбало в МВС – Сашка Гогілашвілі, судимого в РФ афериста, власника російського паспорту, помічника за путінця Валуєва, наркозалежного сектанта, людину, яка розвалила весь департамент боротьби з наркоторгівлею МВС та створила мережу ніби реабілітаційних центрів, де катували людей. Але це друг Зеленського, тому і замміністра. З Новим роком, Гогі, зробив для тебе все, що міг, та й зараз відмажу. Також питання по його дружині Марії Левченко, помічниці Зеленського, яка не оформлена на держслужбі, але має допуск до держтаємниці. Вона оформлена в 95-му кварталі, була присутня на засіданні, на якому обговорювали деталі спецоперації по вагнерівцям, а раніше лайкувала зірці з фото Путіна. Машка, з Новим роком! Не забудь про новорічну премію у 95-му кварталі. Другий любий дружочок Зеленського – це Мецгер Євген Володимирович. Став головою Укрексімбанку через те, що він з Кривого Рогу і друг сім'ї Зеленського. Цей дружочок наказав охороні напасти на журналістів та відібрати в них флешку з записом інтерв'ю, в якому вони питають, чому персонаж видав мутній конторі з власником з ДНР 60 мільйонів доларів під заставу ТРЦ «Скаймол», який належить естонському інвестору, і які ділки рейдерять. Тому і динери, і дорогенький земеля женщик вас теж з Новим роком. Ще хочеться привітати з Новим роком призначено на посаду міністра окупованих територій Ірину Верещук, яка відзначилась дружбою з російськими пропагандистами, з Медведчуком, Сурковим, участю в секті «АЛЛАТРА», чоловіком з «Альфи» антимайданівцем та антинатовськими заявами. А ще вітаю кишеньковий канал Офісу Президента Зеленського «Дом», який запустить ток-шоу з Андрієм Пальчевським, витративши на це 12 мільйонів гривень з держбюджету. Цікаво, що запуском шоу про життя з Андрієм Пальчевським займається компанія «Імагінаріум», що належить Володимиру Татаренку. Він же власник іншої компанії «The Media», яка проводила опитування «5 питань Зеленському на місцевих виборах». Або краще «5 питань Зеленському, як сп***ти бюджетні гроші».
Хто забув, Пальчевський – відомий ефірюга, який просуває ідеї Рюського міра. Вчився та довго жив в РФ. Пов'язаний з Росагентурою. Роками сидів на каналах Медведчука, фінансувався ОПЗЖ Столаром та компанією на виборах в мери Києва. Збирав сечу Зеленського перед президентськими виборами. Катався в Москву до Скабєєвої, одночасно з Медведчуком. Отже, зустрічаємо кремлівські меседжі на державному каналі за державний бюджет. Отже, з Новим роком вас, російські пропагандони! Напередодні свят хочеться також згадати відпочинок Зеленського в Омані. Найвеличніший лідер сучасності нам розповідав, що він домовився про інвестиції з багатої нафтової країни. Там Зеленський зустрівся, невідомо з ким, і електорат почав чекати, коли Оман нас озолотить. Але не так сталося, як гадалося. Попри заяви Зеленського, Україна так і не дочекалася інвестицій із Оману. Обсяг прямих інвестицій з Оману в Україну у 2020 році та 2021 роках дорівнює нулю. Нагадаю, згідно з розслідуванням програми «Схеми», під час свого неофіційного візиту до Оману в січні 2020 року президент Володимир Зеленський міг зустрічатися з колишнім головою ФСБ РФ Миколою Патрушевим. Як кажуть, об'єднав приємне з корисним Путіну. Отже, з Новим роком, Зелекторат! Почекайте ще трохи, і Оман вас озолотить. Ще в новорічну ніч треба згадати, як ОПУ Зеленського приймають у себе переговорника, біглого олігарха, якого чекає екстрадиція в США – Дмитра Фірташа. А переговорником є ніхто інакший, як колишній кандидат в нардепи від ОПЗЖ, власник 9 паспортів там України, Молдови та РФ, втікач з молдовської тюрми Дмитро Торнера, він же Некрасов. Інформація виплила через 8 місяців після переговорів. Що робив шахрай Фірташа в ОП, так журналістам і не розказали. Як повідомили ЗМІ, візит посланника Фірташа до офісу Зеленського стосувався обговорення газового контракту між «Нафтогазом» та приватним трейдером «Є-Енергія». І судячи з того, що контракт через місяць після візиту таки був підписаний, і по ньому компанія Фірташа отримала від держави 6 мільярдів кубометрів газу по ціні 7,42 гривень за метр кубічним, з правом перепродажу промисловості по 30 гривень за метр кубічний, цей візит був дуже успішним і для Фірташа, і для Зеленського. Останні 7 років Фірташ знаходився у розшуку ФБР. Переговори Зеленського з людиною, яка втручалась у вибори в США та пов'язана з Кремлем, за спиною у Держдепа нічим хорошим для Зеленського не закінчиться. Це плювок мінімум в обличчя американській юстиції, максимум в обличчя особисто Байдена. Але зараз не про те. З Новим роком, Дмитро Фірташ, поки електорат чекає озолочення з Оману, ми тут непогано прибарахлімся. Ще й пра-пра-пра внукам хватить. І ще у новорічну річ не забуваємо про новорічне родинне тепло. Точніше, про енергетичну кризу, яка вам та Україні вилізе боком та вдарить по кишенях українців. Про постачання електроенергії з Білорусі, союзника Росії. З Новим роком, братушки! Про чемпіонів з коронавірусу, про провал вакцинації, соті смертей та європейські та світові антирекорди. Про катастрофічне зростання цін на продукти харчування, електроенергію та газ. З Новим роком, українці! Також хочеться згадати і про новорічне надумане звинувачення Петра Порошенка в держзраді. Кишеньковий офіс генпрокурора підписав клопотання про арешт п'ятого президента Петра Порошенка, а Печерський суд столиці дозволив його затримати. Дивна річ, адже це Зеленський виступав перед терористами в Горлівці, коли там катували і вбивали Володимира Рибака.
Адже це Зеленський платить комуналку за квартиру в окупованому Криму. Адже це Зеленський виводив кошти з Приватбанку через свої офшори. Адже це Зеленський продає своїх папіків, сватів та інші фільми в Росію і досі отримує там роялті. Саме уряд Зеленського заплатив 3 мільярди доларів Росії за вугілля та електроенергію. А підозру у Держзраді викотили Петру Порошенка. У цю новорічну ніч варто згадати про намагання Зебандою захопити столицю України – місто Київ. 2 роки свавілля, рейдерства, рекету, сфальсифікованих справ, у тому числі і звинувачення чинного мера столиці Віталія Кличко у тій самій надуманій ВП Зеленського державній зраді. Ще у 2019 році Вищий антикорупційний суд зобов'язав Національне антикорупційне бюро України відкрити провадження проти міського голови Києва Віталія Кличка. Ну і наконець хочу додати про новорічне мовчання зеленого чмурдяя, про заяву путінського найманця Кадирова. Ми всі добре пам'ятаємо, як це чмо всялося та вибачалося перед ним за якийсь жарт на 95-му бидлокварталі. А зараз, коли від терориста, що направляв своїх найманців на український Донбас вбивати українців, прозвучала публічна заява щодо територіальної цілісності України. Головний зибіл країни взяв хер до рота та мовчить, як мовчить вся його зелена скотобаза. Ну це ж йому не з нашими дівчатами воювати, Марусею Звіробій та Софією Фединою. З Кадировим він просто всрався. І це тільки мала частина зешкварів, про які ви ніколи не почуєте в новорічному привітання від балабола, ватника, малороса та державного зрадника. А чим доповнювати є? Друзі, мені здається, що 2022 рік буде найважчим в нашому житті. Недолугість та продажність сьогоднішньої влади та його електорату намагається забрати в України державність та незалежність. Забирає у українців життя, забирає щасливе та європейське майбутнє у нас та у наших дітей. Але ці виблядки ніколи не зможуть забрати в нас гідність, наш український дух та нашу жорстку громадянську позицію, завдяки якій ми 8 років чинимо опір зовнішнім та внутрішнім окупантам. Друзі, я щиро вітаю вас та ваші родини з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, успіху та натхнення у подальшій боротьбі за Україну. Борімося, поборемо. Нам Бог помагає. Далі буде. Всім пока.